Open Space, кваліфіковані спеціалісти та комфортні умови для відвідувачів. У Підгородному відкрили ЦНАП. У ньому доступна більш ніж сотня послуг, кожну з яких можна отримати за лічені хвилини. За словами місцевих, на такий центр чекали давно. На відкритті побувала і знімальна група відкритого. У Підгородному відкрили центр надання адміністративних послуг. Однією з перших його відвідала пані Олена. Прийшла за довідкою про смерть бабусі. Каже, раніше збирати необхідні документи доводилося по різних інстанціях. Тепер все в одному місці і, головне, без черг. Зверталися не тільки в Дніпропетровський район, а й по місту життя. Та приходилося, раніше Підгородні було в Новомосковськ, до Новомосковська приєднане. Ну і, звісно, приходилося поїздити. А зараз дуже приємно здивувало те, що все на місці, ти можеш вирішити любе питання. Прозорий офіс та комфортні умови для відвідувачів. Подбали і про клієнтів з обмеженими можливостями. Для них пандуси та зручні санвузли. У приміщенні центру встановили контейнери для сортування сміття. А ще тут посміхнуться та запропонують каву з цукерками. Це неймовірне досягнення, тому що раніше, звичайно, в кабінетній системі досягнути такого рівня послуг, надання послуг, да, комфорту для жителів, просто не було можливості. Тому для нас це величезний такий прорив. У ЦНАП можна отримати різні послуги. Серед них – оформлення субсидії, реєстрація та зняття з реєстрації місця проживання, оформлення прав на нерухомість чи землю. На сьогодні спеціалісти надають 87 послуг. Січня місяця це буде близько 167 послуг. Колектив ЦНАПу зосереджений на тому, щоб дані послуги удосконалювати лише та працюємо над їх розширенням. Крім того, у ЦНАП із січня запрацює віддалене робоче місце, де прийматимуть відвідувачів представники пенсійного фонду та центру зайнятості. ЦНАП у Підгородному став 27-м, який відкрили у 2021-му на Дніпропетровщині. На сьогодні наша мережа ЦНАПів в області налічує 60 окремих ЦНАПів, 67 ЦНАПів, а взагалі-то ми маємо 165 точок доступу до адмінпослуг на території Дніпропетровської області для всіх наших громадян. Середня кількість послуг по всіх ЦНАПах у нас десь близько 190 послуг кожен ЦНАП надає. У 2022-му на Дніпропетровщині планують відкрити ще 32 центри надання адмінпослуг. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».